В ефірі першого ділового проєкт «Катастрофа». Сьогодні у програмі. Повені паралізують Європу. У московському метро пожежі. Індія страждає від дощів. Ліси Каліфорнії палають. 3 тисячі людей евакуйовані. Пожежа в Китаї. 119 загиблих. Про це у програмі «Катастрофи» просто зараз. Дев'ятнадцять людей загинули через пожежу на птахофабриці. Катастрофа сталася на північному сході Китаю. Це одна із найстрашніших пожеж на підприємствах за всю історію країни. Вогонь зайнявся, коли на фабриці перебувало більше 300 працівників. Місцеві ЗМІ пишуть, причиною пожежі міг бути витік хімікатів. Більша кількість жертв повеней в Європі. 11 загиблих і ще четверо зникли безвісти. Уряд Чехії оголосив надзвичайний стан по всій країні. Там спочатку говорили про 6 загиблих. Однак рятувальники знайшли у воді ще 2 тіла. В Австрії повідомили про 2 фатальні випадки. Ще одна людина загинула у Німеччині. Там, на півночі країни, до евакуації готуються майже 20 тисяч людей. У ФРН на боротьбу із стихією надали 100 мільйонів євро. Але канцлер Ангела Меркель запевнила, у разі необхідності допомогу збільшать. Нині велика вода йде до Словаччини та Угорщини. Дві пожежі поспіль трапилися в московському метро. Перше сталося 5 червня між станціями «Охотний ряд» і бібліотека Леніна. Евакуйовані 4,5 тисячі людей, 55 постраждали. Ну там невозможно, еле-еле, там угар такой, угар газа. Через деякий час після того, як загоряння ліквідували, рух на червоній лінії московського метро відновився. Проте незабаром зафіксували нове задимлення. Причиною могло стати коротке замикання в силовому кабелі на перегоні між станціями. Про це повідомили місцеві ЗМІ. У зв'язку із інцидентом станцію «Охотний ряд» повторно зачинила, а рух на червоній гілці московського метро призупинили. Індію заливає дощем. Найбільше страждає південь. Так негода заблокувала місто Трівандрум. Люди майже не полишають домівки. Машини не можуть пересуватися. Подолати негоду практично неможливо. Єдине, що радить місцевий уряд – не виходити на вулицю. Коли погода зміниться, поки що спрогнозувати не можуть. Понад 3 тисячі людей евакуювали у каліфорнійському окрузі Лос-Анджелес через лісові пожежі. Постраждали 3 вогнеборців. 6 будівель були повністю знищені, більше сотні пошкоджені. Подолати вогняну стихію цілодобово намагається майже 1000 пожежних за допомогою десятка вертольотів. Локалізувати полум'я їм заважають вітер і спека. Тому за минулу добу площа займання збільшилася майже вдвічі. Тепер вогнем охоплені понад 10 тисяч гектарів.